cherry garden near the house, and the beetles buzzing in the green leaves, the flowers carrying their plows, and the mothers cooking supper meals. Шандом вечерять коло хатки, яздові чорна лишні над краєм. Цурка вечерю ж подає, хце учить матка сон громадка, а на словічик та й не дає. Поклала мати коло хати маленький діточок своїх, сама заснула їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.